Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 19 вересня, вівторок. В студії працює Олександра Балух. Які матеріали мої колеги підготували для вас сьогодні, дізнаєтеся уже за мить. Африканська чума. На околицях Мукачева знайшли туші загиблих свиней. Нищівний буревій. Із наслідками негоди досі не можуть впоратися люди. Освітлення населених пунктів. Сонячні батареї успішно функціонують на Свалявщині. Довгоочікуване відновлення. Дорогу від Нижніх Воріт до Міжгір'я капітально відремонтують. Підписали меморандум. Відтепер дані установ місцевого самоврядування будуть відкриті для усіх. Усміхнись у відповідь. Сьогодні відзначають День смайлів. Розпочну випуск із новин в АТО. Цієї доби бойовики 14 разів відкривали вогонь. У результаті двоє українських військових отримали поранення. Про це повідомив прес-центр штабу АТО. Українські військовослужбовці 9 разів відкривали вогонь у відповідь. Основна активність сепаратистів зафіксована в районі Авдіївської промзони. Тут бойовики двічі обстрілювали українські укріплення із різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Українські військові відповідали сепаратистам, змушуючи їх дотримуватися режиму тиші. На приморському напрямку терористи застосовували міномети та крупнокаліберний кулемет на підступах до Широкиного. На Луганському напрямку єдиний за добу обстріл українських позицій зафіксований поблизу Новотошківського. Сенат США схвалив проект закону про бюджет штатів на потреби національної оборони на 2018 рік, в якому передбачається виділити 500 мільйонів доларів для підтримки України у сфері безпеки та оборони. Про це повідомив президент України Петро Порошенко. Проект закону санкціонує надання Україні летальних озброєнь оборонного характеру. У нього також включені положення, що дозволяють використання коштів оборонного бюджету США на потреби реабілітації в американських медичних установах поранених України. Українських військовослужбовців, а також на посилення спроможності повітряних і військово-морських сил України. Під час засідання Погоджувальної ради лідер радикальної партії Олег Ляшко розповів про те, що відвідав прикордонників у Львові. Цитую, я зустрівся із хлопцями, які захищають західний кордон країни. 10 з них перебували у шпиталі, вони постраждали від дій цинічних політиканів, які свої амбіції ставлять вище інтересів держави. Народний депутат наголосив, що поведінка якого колег по парламенту, які брали участь у заворушеннях на кордоні, неприпустима. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав підтриманий парламентом законопроект про освіту і передає його на підпис президентові Петру Порошенку. Нагадаємо, 5 вересня народні депутати України ухвалили у другому читанні та в цілому цей проект закону. Він визначає, що мовою освітнього процесу в навчальних закладах є українська. Таким чином пропонується, що в Україні впроваджується із 5 класу обов'язкове навчання українською. Мовою для учнів, які належать до нацменшин, окрім корінних народів. Утім, ряд предметів вивчатимуть і мовами нацменшин. Натомість у парламенті Угорщини депутати сьогодні приймають резолюцію щодо України та закону про освіту. Введення його в дію може мати надто шкідливий вплив на стабільність України. Про це заявив глава парламентського комітету закордонних справ Угорщини Жолт Немет. В угорському парламенті заявили, якщо Україна стане нестабільною, то це ставить під загрозу перспективу власної європейської інтеграції. Він додав, що сьогодні на голосування виноситься резолюція щодо нового українського закону, і вона попередньо підтримана усіма 5 парламентськими партіями. У резолюції планують засудити новий закон про освіту в Україні, який, цитую, загрожує майбутньому 80 угорських шкіл на Закарпатті. Угорські депутати вирішили закликати президента України ветувати введення його в дію. Контрабандний скандал у Словаччині. Полісменів судять за переправлення 275 нелегалів. Резонансну справу, розслідування у якій розпочалося ще в кінці минулого року, прокуратура вже передала до Кошицького суду. Перед ним постануть 8 осіб. Один – громадянин України, троє колишніх працівників поліції та 4 діючих працівників поліції, які працювали на кордоні з Україною в межах словацького прикордонного пункту пропуску Вишні-Нємецьке.
З українського боку це пункт пропуску Ужгород, який перебуває під контролем Чопського прикордонного загону. Українець наразі перебуває під вартою, а слідство встановило, що угрупування переправило до Словаччини з України, куди нелегали потрапляли з Росії, щонайменше 275 нелегалів. З групи брали від 200 до 400 євро, йдеться у повідомленні слідчих. За попередніми підрахунками, правопорушники заробили на цьому близько 110 тисяч євро. Словацькі слідчі інформують також, що підозрюваним загрожує від 4 до 10 років в'язниці, залежно від участі кожного у злочині. Нагадаємо, що кілька років тому було арештовано майже два десятки угорських правоохоронців, які працюють на кордоні через підозру в здирництві та хабарництві. Також не так давно словацькі правоохоронці оприлюднили оперативне відео, як нелегали перетинають українсько-словацький кордон. Днями туші загиблих, ймовірно, від африканської чуми свиней виявили на околицях Мукачева. Хто їх туди звозив, наразі невідомо. Нагадаю, протягом останнього місяця по області, у тому числі і на Мукачевщині, зареєстровано випадки захворювання свійських тварин на АЧС. Детальніше мої колеги далі. Поблизу мікрорайону Шипка, що на околицях Мукачева, місцевих очікувала неприємна знахідка. Більше 20 туш свиней з першими ознаками розкладу. Це не з ферми, це люди просто із дворів. Якщо б кожен голова села поклав би пункт, куди може здати таке м'ясо, так би воно і було. А так кожен вирішує, як може, то питання. Про імовірно небезпечну знахідку працівники повідомили журналістів. І довелося викликати відповідні служби. Тож на місце події прибули представники Держпродспоживслужби та ветеринари. За словами спеціалістів, наразі головним питанням залишається захоронення тварин та проведення дезінфекції. Лише таким шляхом можна уникнути розповсюдження вірусу. Виявлено, що на території полігону невідомою особою були скинуті трупи тварин. Без бактеріологічної експертизи неможливо діагностувати, чи заражені тварини вірусом африканської чуми. Та на камеру спеціалісти зізнаються, що на Мукачевщині це вже не перший подібний випадок. Інформацію підтвердили і очевидці, які нещодавно на цьому ж місці вже спостерігали схожу ситуацію. Вони знаходяться в стані розпаду. У стані розпаду з неприємним специфічним запахом, що не придатні для лабораторного дослідження. Скоріше все, що матеріал відібрати не буде можливості, бо там вже запах, розклад пішов. Варто додати, раніше ця місцевість вважалася екологічно чистою. Тут нерідко можна зустріти рибалок. Лісівники вважають, що дана ситуація є наслідком недбалості та непродуманості способів ліквідації туш з боку місцевої влади. Саме тому мешканці і позбавляються заражених свиней будь-якими шляхами. В поліції зареєстрували провадження. Офіційних відомостей про особу правопорушника на сьогоднішній день немає. Автомобіль не зафіксований, наскільки мені відомо. Зараз чекаємо, щоб там служби прийшли, зробили яму, щоб захоронити ці рештки свиней. Буде проведена дезінфекція хлорним вапном. Вірус африканської чуми швидко розповсюджується серед свиней, які контактують із зараженими тваринами. Єдиний шлях боротьби з ним – спалення туш заражених тварин та ліквідація їх решток. Місцеві ж нехтують правилами безпеки, продовжують скидати рештки подалі від людських очей. Далі оперативна інформація щодо ліквідації наслідків негоди на території Закарпатської області станом на 19 вересня. Як повідомляють місцеві органи влади та підпорядковані підрозділи управління ДСНС України у Закарпатській області, унаслідок погіршення погодних умов, а саме шквального вітру та грози, було частково пошкоджено покрівлі 16 будівель різного призначення. Зокрема, у Рахівському районі пошкоджено покрівлі 13 шкіл, пришкільних будівель та медичних закладів загальною площею більше ніж 1000 метрів квадратних. Разом із тим надійшла додаткова інформація від медиків про факт звернення трьох осіб, які отримали травми різного характеру та перебували на амбулаторному лікуванні у Рахівській ЦРЛ. У Тячівському районі селищі Солотвино повалено аварійний копер шахти номер 9 державного підприємства «Солотвинський солерудник». У результаті негоди повалило чимало дерев у Рахівському, Хуському та Тячівському районах. Усього для проведення аварійно-рятувальних робіт від управління ДСНС України у Закарпатській області залучено 6 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. У Рахові найбільша негода полютувала у центральному парку. Там стихія валила дерева, на багатоповерхівках падали димоходи. Яка зараз ситуація у місті, бачили мої колеги.
Зазвичай вітровали бувають на гірських масивах, та цього разу постраждав центральний парк Рахова. Багато дерев тут вивернуло з корінням, частину розтрощило навпіл, кілька лавиць зруйновані. Такі наслідки залишив по собі недільний буревій. Як падали дерева, очевидці викладали в інтернет-мережі. Непереливки було жителям багатоповерхівок та приватних будинків. Рахівчанка пані Марія каже, в останній потужний буревій у місті був у 78-му році. Такий самий шквальний вітер наробив багато біди. Звідти почали блискати з буркута. Блискає, я подивилася, виключили телевізор, так кажу чоловікові, виключити там, кажу, бо блискати шкода, щоб щось не перегоріло. Потім каже чоловік, іди подивися з цієї сторони, я кажу, я не йду, а тут раз летить усе. Як почав вітер, але то так шуміло. Тепер так, летіло всі, якісь шифери, все летить, і ти не знаєш, відки що летить, і не знаєш, чи тобі в вікно не попаде, боїшся. Ну страх великий очі має, я кажу. Ліквідовувати наслідки негоди в місті взялись відразу. На дахах п'ятиповерхівок працівники вже відновлюють зруйновані димарі та покрівлю. Попадали димарі, знищена крівля. Забрало в частині частину крівлі вітром. І маємо наслідки, коли ми маємо відкриті квартири п'ятого поверху. Біля 10 будинків в місті постраждало. Я говорю за багатоповерхівки наші. За приватний сектор їх нараховується біля 50 будинків. Інформація, яка на сьогоднішній день. Ця цифра зростає. Зруйнував вітер і дахи приватних будинків та деяких підприємств. Люди досі не можуть оговтатись від того страху, який довелось пережити. Я була в той час як на балконі, дивлюся, на сваці чорна туча. І говорю чоловіку, дивись, не було, щоб не було таке, як в Америці, кажу, буревій такий, дві, як страшно. І позабирала квіти, і в ту же хвилину я зайшла в хату, закрила балкон, дивлюся, бляха із цього дому, бляха насувається на наш дом і летить, і до нас, і все через гаражі, і то все. Розкидало. Дуже страшно. Я думала, кінець світу. Я думала, що то кінець світу, чесне слово. Відновлюють багатоповерхівки в Рахові за кошти з міського бюджету. Мешканці ж приватних будинків латають дахи власними силами та сподіваються, у подальшому набудуть якусь компенсацію від держави. Нагадаємо, якщо шкода, нанесена буревієм, сягне більше 48 мільйонів у масштабах області, то звертатимуться до Кабміну для ліквідації наслідків. Без світла, без зв'язку та найгірше, без даху над головою залишила негода і чимало родин на Рахівщині. Буревій, що пронісся кількома районами краю, люди вже назвали закарпатським торнадо. Більше про його наслідки у Рахівському Біленні Світлана Комлєва продовжить. Шквалистий вітер разом з потужною зливою. Хоч до погодних примх жителям гірських районів не звикати, та цього разу вони перелякались не на жарт. Кажуть, такої сили буревію ще не бачили. З будинків зривало дахи, зі стін шматки ламберії. І плюс з рейками позривало. Одна бляха 45 кілограм важить, і це зірвало повністю. Звідси зірвало повністю, з тої сторони цілу. Значна сила була, то не був, то така була, що тут такого не було ніколи. Тут. То гірше торнадо було, то як атомна бомба би зірвала, а не торнадо. То ломило все, що було видно перед собою. То такими місцями йшло, то відти пішло по кругу, вернуло у цю сторону і пішло, то було страшно. Частини покрівлі вітер крутив у повітрі та відносив на кілька десятків метрів. Ось ця ялинка опинилась, так би мовити, на лінії вогню. Металева бляха зрізала її вершину. Було, взяло і понесло цілу плахту, так понесло в ту сторону, і там ломило смереки, людям плоття поломило. Ну, все носили, але то було в цьому комплекті зброшено. Тут близько хати, оця теж вон десь поперед хату кинуло. Добре, що в хату не кинуло, діти є маленькі. Тутешні вже прозвали цей буревій закарпатським торнадо. Єдине, чому тішаться, що нема постраждалих. Можна лише уявити, якої потужності був вітер, якщо навіть багаторічні дерева виривало з корінням. Вщент зруйнувала негода господарську будівлю у пані Марії. За лічені хвилини вітер зірвав дах та кинув його на центральну трасу, перекривши рух автівок. Та рятувальники спрацювали швидко. За якусь годину проїзд відновили. Це наша господарська будівля. Це, ну, ми тут держали машини, всі кидали, муку ми держали. Що було, то ми держали, всякі матеріальні будівельні. Це спочатку йшла така ніч, потім свист так страшений, потім гуркіт, і пройшлося і все. Знаєте, це якийсь був закарпатський смерч.
якесь необичне, бо це вже хто тут, старі люди живуть, таке не виділи. То йшло такого, так, крутилося, і що попадало, все, воно як упирало, і воно не пускало, доки не забере. Якої шкоди завдала стихія, поки сказати складно. Зараз місцеві жителі згуртовуються та допомагають один одному відбудовувати хати. Поламані дерева, пошкоджені дахи, зруйновані господарські будівлі. Такі наслідки буревію, який пронісся над Рахівщиною у неділі ввечері. Чи не найбільше постраждало село Білен, зокрема в урочищі Буків, більше 30 родин вже підраховують збитки та відновлюють свої дахи. Окрім того, залишила негода місцевих без світла та зв'язку. Деякі лісові дороги досі перекриті поламаними деревами. Це зараз по урочищах найбільше постраждали житлові будинки по урочищі Буків, потім Рівні і третя розсіжка. Ну і стихія зачепила досить багато у нас, це за межами населеного пункту, це є по вулиці у нас Рибник, дуже багато є вітроломів, дуже багато ліса. Ліса є, що зачепило, поперевертало, перекриті дороги зараз є до урочищ, до Погари, до урочищ Рибник. Було заблоковане і залізничне сполучення, та відновити його вдалося досить швидко. При центрі буревій зніс тополі, буки, все на колію. І я дуже завдячую біленцям, що які прийшли зараз біля 20 чоловік, і ми розчистили колію, і ми Коломийський вечором поїзд о 20-й годині ми пропустили. Синоптики прогнозують чергові дощі вже найближчими днями, та місцеві сподіваються, такого буревію більше не побачать. За незаконний продаж земельної ділянки Іршавської центральної районної лікарні судитимуть колишнього начальника управління Держкомзему в Іршавському районі та виконувача обов'язків голови Іршавської РДА. Хуцька місцева прокуратура скерувала до Іршавського районного суду обвинувальний акт стосовно правопорушників. Як повідомляють у прес-центрі, в ході досудового розслідування встановили, що ці посадові особи незаконно погодили та продали земельну ділянку без згоди на вилучення землекористувача, а саме Іршавської ЦРА. Ужгородський міськрайонний суд виніс вирок адміністратору групи в одній із соцмереж, який поширював антиукраїнські матеріали за кордоном. Правопорушника визнали винним в інкримінованих йому злочинах та призначили покарання – 5 років позбавлення волі зі встановленням випробовувального терміну – 3 роки. Підсудний свою вину визнав повністю, що розсердно розкаявся у вчиненому. Його ж звинувачують у поширенні публічних закликів про від'єднання та здобуття незалежності Закарпаття від України. Він оприлюднював звернення з вимогами припинити нібито репресії однієї з національних меншин, розміщував карти зарубіжних країн, між якими розділив нашу державу. Нагадаємо, слідчі регіонального управління СБУ в Закарпатській області скерували до суду із обвинувальними актами 16 таких кримінальних проваджень за злочини проти основ національної безпеки. У 5 із них уже розпочали процедуру спеціального судового розгляду, інформує прес-група у СБУ в Закарпатській області. Освітлення населених пунктів громади та дороги між ними – один із напрямків розвитку Полянської ОТГ. Утворилася вона наприкінці 2016-го, тобто не функціонує ще й року, але перші кроки розбудови сіл вже зроблені. І не без застосування новітніх технологій. До прикладу, далеко не всі села мають вуличне освітлення сонячними батареями, а от центр громади Поляна має. Детальніше у сюжеті моїх колег. Сонячні батареї вже кілька років освітлюють вулиці села Поляна – в центрі Полянської ОТГ. Коштів, аби втілити прогресивні технології у всіх 9 населених пунктах громади, не вистачає. Але поступово планують освітлити всі села та дороги між ними. Потреба є. Вуличне освітлення в нас по наших селах зроблено. Якщо по Гуті, село Родникова Гута, ще було з комуністичних часів, то ми тільки реставрували, а вже по Родниківці ми робили вуличне освітлення через ПРООНовську організацію. На даний час нормально, люди довольні, навіть воно вже стає престижем, бо якщо десь не світить лампочка, повірте, люди надоїдають,
мусимо йти, займатися, міняти. Велика кількість людей працюють у санаторії «Сонячне Закарпаття», повертаються пізно додому, і відповідно вони не мають транспорту чимся добирати, тому і потрібно їм освітити дорогу, щоб вони спокійно собі добираються пішком із «Сонячного Закарпаття» в ближні села, такі як «Сонячне», як Яківське та Павлово. Розвиток туристично-рекреаційної сфери – один із пріоритетних напрямів розвитку Полянської ОТГ. Адже на території громади 39 санаторно-курортних комплексів, а це майже 1300 номерів на 3380 ліжкомість. Крім того, чимало приватних садиб, які приймають відвідувачів краю. Рахую, що воно дійде до нас, поки все йде там, де є рекреаційна зона, де є більше населення, де люди ходять на роботу. Ну, я думаю, в майбутньому між селами буде і в нас. У нас розвивається туристична зона у такому селі, як Яківське, тому і туристи багато у нас гуляють, і щоб покращити їхнє становище та їх більш зацікавити, їхати до нас відпочивати. Ідея така прозвучала у Дяні Івановича, що ми будемо виготовляти і робити, ставити освітлення і між селами, не тільки у селах. Очільник Полянської ОТГ каже, вбачає успішність громади лише у випадку пропорційного розвитку усіх 9 населених пунктів, які входять до її складу, а не лише її центра села Поляна. У мене є мрія, я про неї говорив ще до об'єднання, що я хочу, щоб від початку Поляни до закінчення об'єднаної громади були освітлені всі вулиці, як в межах, так і за межами населених пунктів. І вчора ми зробили такий перший крок. У цьому плані, вірніше, ми зробили той перший крок ще у попередньому році, ми включили між селами Поляною та Уклинов вуличне освітлення у нас, між селами освітлення. І зараз, вчора, включили між Поляною і Яківським. Це перші кроки і підемо далі. Ідеї вуличного освітлення та багато інших проєктів підтримують і депутатський корпус, і місцеві жителі. Дорогу від Нижніх Воріт до Міжгір'я капітально відремонтують. Роботи буде виконувати турецька фірма, яка лише за 2 тижні після виграшу тендеру вже встигла збудувати асфальтний завод і зводить наразі бетонний. Більше про те, коли підрядник приступить до роботи, та про те, коли планує завершити – у наступному сюжеті. Неодноразово наш канал висвітлював проблему стану доріг на Міжгірщині та Воловеччині. Хоч частково тут відновлювали шляхи латаючи ями, але на капітальний ремонт значних коштів не виділяли. Все ж, за інформацією Закарпатського облавтодору, невдовзі тут розпочнуть наймасштабніше відновлення траси за останні десятиліття. Автодорогу Нижні Ворота – Воловець – Міжгір'я ремонтуватимуть турки за 411 мільйонів гривень. Служба автомобільних доріг у Закарпатській області за результатами тендеру 30 серпня замовила ремонт дороги протяжністю 44 кілометри у турецької компанії ТОВ «Honor Construction International». До 2018 року роботи мають завершити. Вартість ремонту становить у середньому 9 мільйонів гривень за кілометр, у той час як закарпатські підрядники ремонтують дорогу набагато дешевше. Але турецька фірма має за ці кошти не тільки відремонтувати дорожнє полотно, а й виконати підготовчі роботи і поперечний дренаж, водопропускні труби, крайкові лотки, тротуари, заїзні кишені на зупинки, з'їзди і мости, встановити габіонові ящики, укріпити узбіччя, встановити огородження і знаки, нанести розмітку. Турецька фірма «Онур», вона виграла цей тендер. Вони вже у Воловці знайшли собі площадку і монтують завод асфальтобетонний нового покоління, який буде давати 260 тонн одну за одну годину. І приступають через, буквально там обіцяли через недільку, приступають до роботи. За словами голови селища Воловець, у межах якого по проекту передбачений ремонт 4 кілометрів дороги, турецька фірма досить потужна і оперативна. Перший їх крок – це будівництво асфальтного заводу. Він знаходиться на нашому перевалі також Мончил, який веде на газокомпресорну станцію. Асфальтний завод майже вже завершено. Проблеми вони тільки мають із електропостачанням. Ну, але це вже вирішується на Закарпаття Обленерго. Ну, здається, з дня на день вже їм підключать туди електрику. За 2 тижні після виграшу тендеру фірма встигла збудувати асфальтний завод і вже розпочала зведення бетонного на тому ж перевалі Мончил у Воловці. По проєкту в них передбачається, це 15 сантиметрів, перший шар – це бетонне покриття, потім 6 сантиметрів вони ставлять крупнозернистий асфальт і на нього 5 сантиметрів дрібнозернистого асфальту.
Отже, до, мені здається, 26 сантиметрів загальна товщина покриття. До того ж, підрядник дає гарантію на свою роботу. Наприклад, на цементобетонне покриття 8 років, на асфальтобетонне – 3. До кінця року за сприятливих погодних умов фірма обіцяє завершити ремонт дороги від Нижніх Воріт до Воловця. У напрямку Міжгір'я працюватимуть наступного року. Вони виграли у нас ще два тендери по дорозі Самбір-Узерд по дорозі. Це перевал Узерський, там 4 кілометри. Вони теж хочуть його зробити цього року. І від Ужгорода до Перечина, там виграли тендер теж, теж хочуть приступити цього року до будівництва. Тож, коли розпочнуть капітальне відновлення доріг і скільки встигнуть виконати ще цього року, залежить від погодних умов. Натомість тендер на ремонт траси Київ-Чоп через відсутність коштів із митниці на прохання губернатора області служба автодоріг скасовує. Згідно із даними в системі «Прозоро», стартова вартість робіт оцінювалася у 1 829 000 000 гривень. Геннадій Москаль відзначив, що за рахунок надпланових надходжень від митниці в Закарпатській області планувалося направити на ремонт доріг 800 мільйонів гривень, тоді як кошторис по об'єктах, де вже підписані підряди, перевищував на майже 4 мільярди гривень. Фактичні надходження від перевиконання митних зборів значно нижче планових. Дорога М06 Київ-Чоп – траса міжнародного значення, проходить по території Київської, Житомирської, Рівненської, Львівської та Закарпатської областей, закінчується на пропускному пункті Чоп, що веде в Будапешт. Також до теми доріг. Геннадій Москаль заявив, ремонт автошляхів на Закарпатті гальмується і через відсутність залізничних вагонів. Голова ОДА просить Гройсмана посприяти у забезпеченні області принаймні сотнею вагонів у день. Адже через їхній брак неможливо довести матеріали для будівництва та ремонту доріг. В Ужгороді активісти громадських організацій та представники влади на чолі з мером міста підписали меморандум про відкриття даних. Згідно із ним, міська влада бере на себе зобов'язання розпочати кампанію з відкриття даних установ та організацій місцевого самоврядування, які не стосуються персональних даних та державних таємниць. Більше про це у наступному сюжеті. Ужгородська міська рада зробила ще один крок на шляху до публічності роботи органів місцевого самоврядування. Між представниками міської влади та громадськими організаціями підписано меморандум про відкриття даних. Він передбачає створення окремої електронної бази даних, де ужгородець матиме нагоду дізнатись ту чи іншу інформацію щодо діяльності та надання послуг всіх структур органу місцевого самоврядування. Ми працюємо над тим, щоб дані, які в нас є в міській раді, це і про бюджет, і це про різні види робіт, і це про стан громадської безпеки, про наповненість садочків, про харчування в садочках, про стан екологічної ситуації в нашому місті. І багато-багато інших даних є в міській раді, і ми отримуємо масу запитів від, ну, від бажаючих отримати цю інформацію. На це тратиться час як запитувачів інформації, так і виконавців запитів у міській раді. Для того, щоб цю роботу полегшити, щоб дані, які не є закритими, які не містять персональних даних, були загальнодоступними, нам потрібно таке програмне забезпечення, щоб ці всі дані узагальнити, і кожен бажаючий отримати ці дані зміг з ними ознайомитися, не виходячи з кабінету чи десь з приватного помешкання. Підписаний меморандум – результат перемоги Ужгорода у всеукраїнському конкурсі «Відкритий виклик». В ньому взяли участь 55 українських міст, і тільки 5 із них, в тому числі і обласний центр Закарпаття, стали переможцями. Для них українські та іноземні фахівці нададуть допомогу в аудиті міських даних та досліджуватимуть питання запиту від громади на те, які саме набори даних найбільш затребувані та необхідні до розкриття. Будуть залучені, звичайно, що будуть залучені експерти. В основному це будуть залучені експерти із Техсупу, тому що на даний момент вони адаптовують до українських реалій методологію по аудиту даних, тому що перед тим, як відкривати дані, ми маємо зрозуміти, які дані взагалі є в міської ради і які дані взагалі місто готове оприлюднити з легкістю для того, щоб не блокувати роботу міськвиконкому, там, наприклад, на тижні, тому що місто має жити, місто має працювати і заради, і цей весь процес має бути проходити плавно. За попередніми підрахунками громадської мережі «Опора», яка впродовж останніх 5 років займається індексом публічності органів місцевого самоврядування, Ужгород у цьому напрямку щороку показує кращий результат. Саме це і дало змогу вибороти переможні місця у конкурсі, тим самим значно підвищити цю роботу, яка в кінцевому результаті має полегшити інформаційні запити ужгородців щодо роботи органів місцевого самоврядування.
Ми на практиці нашої роботи ми відзначаємо, що в принципі місцеве самоврядування в Україні поступово змінюється. І основними причинами насправді ми бачимо, по-перше, це запит громади на те, щоб влада діяла по-новому, особливо після 2014 року. З іншого боку, ми бачимо, що політики усвідомлюють дуже часто місцеві політики, чиновники, вони усвідомлюють, що все-таки треба виходити на нові стандарти роботи. За результатами підписаного меморандуму, в обласному центрі невдовзі з'явиться спеціальна електронна база, в якій будуть оприлюднені всі дані, які стосуються життєдіяльності міста. Його координатори зазначають, ужгородці матимуть нагоду отримати потрібну їм інформацію на одному електронному ресурсі, не виходячи з дому чи роботи. Паровоз ГР-280, що у серпні курсував Боржавською вузькоколійкою на Закарпатті, після поломки повертають до Гайворона. Про це йдеться у повідомленні мерії міста. За їхніми словами, поїзд виконав кілька рейсів на непідготованих шляхах області і отримав масу технічних проблем, зокрема з котлом та іншими агрегатами. І саме тому він повертається додому. Нагадаємо, улітку на Закарпатті впроваджувався пілотний проект із введення в експлуатацію історичного потягу на Боржавській вузькоколійці. У липні паровоз прибув із Гайворона Кіровоградської області, а вже на початку серпня вирушив у свій перший рейс Боржавською вузькоколійкою. Однак уже за два тижні після цього стало відомо, що паровоз поламався, а йому на заміну вийшов інший паровоз – тепловоз Ту-2. І на сам кінець випуску – позитивна новина, яка точно усміхне кожного. 19 вересня увесь світ відзначає день народження смайлів. Цього дня, 1982 року, професор психології із Піттсбурга відправив колегам електронне повідомлення. У ньому він запропонував інтернет-юзерам під час спілкування в мережі використовувати певну послідовність символів як маркер для жартівливих смс. Сьогодні такі використовуємо усі ми, ба більше, просто не уявляємо своє життя без цих емодзі. 19 вересня відзначається таке незвичайне свято, як День смайлика. До речі, вперше комбінацію із двокрапок, тире та дужки використовували 1982 року. Зважаючи на те, як стрімко відбувається прогрес у сучасному світі, не можна оминути увагою сьогоднішній день. Адже люди дедалі більше спілкуються у соціальних мережах. І наразі, щоб швидше висловлювати свої почуття, використовують різноманітні смайлики. Ну, в короткому можна описати смайлики, щоб мої емоції побачили і остальні. Смайлики використовувати дуже добре, і найчастіше я використовую, звісно ж, веселі смайлики. Сердечко усміхається. Тобто позитив? Так. Це дуже приємно, коли тобі заганяють смайлики. Проте, звичайно, посміхатися варто і в реальному житті. Адже те, з яким настроєм ми проводимо день, впливає на наше самопочуття, говорять психологи. Усмішка в нас асоціюється з радістю, щастям, здоров'ям, успіхом. Та? І, власне, якщо ми будемо усміхатися, якщо ми будемо ловити себе на тій думці, що мені радісно, мені щасливо, і усміхатися, ну, так буде і подалі складатися наше життя і наші дні, і якось так буде приумножуватися позитив у нашому житті. Посмішки можуть висловлювати різні почуття та дії – задоволення, ніяковіння, маніпуляція, насмішка та змова. Тому дуже важливо вміти розрізняти, наскільки щирими є посмішки інших людей. Коли людина щиро посміхається, крім того, що в неї змінюються губи, ми бачимо її зуби, в неї ще й такий специфічний вираз очей. Тобто очі згибаються такою дугою, і ми бачимо, що крім мімічних м'язів навколо рота, все лице реагує. Також психологи кажуть, що особливо важливо, щоб людина дійсно почувалася щасливою. Для цього нам варто більше часу приділяти собі. Нам хочеться поїсти солоденького, нам хочеться погуляти по набережній гарній, та? Нам хочеться піти позагорати там, чи піти на йогу, ну, будь-які речі. І точно треба прислухатися до свого внутрішнього голосу і йти за тим, що дарує нам щастя. Тому висловлюйте свої емоції не лише у соціальних мережах, а нехай дружелюбна посмішка сяє на ваших обличчях частіше. Таким усміхненим та позитивним було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі середи, дізнаєтеся із анонсу. Потребує допомоги. Родина хворого чоловіка просить кошти на реабілітацію. Тихе полювання. Сезон грибів на Закарпатті у самому розпалі. Юні кінологи. У Центрі позашкільної освіти відкрили новий гурток.
На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі уже завтра.